Опанувати ази професії економіста та менеджера ще сидячи за партою. Таку профільну підготовку випускникам 9 класів пропонують у загальноосвітньому навчальному закладі номер 9. Вже 12 років школа плідно співпрацює з Вінницьким інститутом економіки Тернопільського національного університету. Втім, цьогоріч через недобір учнів 10 класів є загроза його розформуванню. Чому у школі сімейного типу бракує старшокласників, дізнавалася Ростислава Зарубінська. Одна з найстаріших шкіл міста, 9-та, у вересні 2014-го відзначатиме 107-му річницю. Розрахована на 480 учнів, вона майже повністю комплектована. Єдина біда – не вистачає дітей для формування 10-го класу. Хоча школа ніколи не мала таких проблем. В департаменті освіти кажуть, причиною – демографічна криза кінця 90-х. Це був досить складні роки формування нашого суспільства, і народженість була дуже маленька. Це демографічна палиця, яка вдарила в свій час по дошкільним навчальним закладам. Наразі до випускного класу записались 15 учнів з 25 необхідних. А відтак виникла загроза його розформування. Щоправда, управлінці причин для паніки не бачать. Кажуть, до кінця серпня кількість охочих продовжити навчання у школі збільшиться. В 10 клас йдуть біля 75%, 70-75%. Так що, я думаю, мережа буде повна. У нас не було проблематики відносно відкриття саме 10 класу. Ось тому, що діти потім постійно повертаються. У нас навіть є такі випадки, що в вересні, в жовтні місяці діти все-таки не продовжують навчання в училищі, повертаються до загальноосвітньої школи і хочуть завершити вже 11 класів. Те, що вдасться набрати 10 клас, не сумніваються і у школі, адже вона має гарні традиції профільної підготовки учнів. Вже 12 років співпрацює з Вінницьким інститутом економіки Тернопільського національного університету. Вони вчаться профільним класом, даємо економічну освіту. Додаткове поглиблене вивчення економіки, географії, основ менеджменту і підприємської діяльності. Система дуже цікава, тому що в 10 класі вони навчаються повністю в Тернопільському університеті, в їхніх приміщеннях, їхня матеріально-технічна база, їхні викладачі. А в 11 класі при нашій матеріально-технічній базі класу приходять викладачі, їхні до нас читають. По закінченні школи, за наявності високих балів у сертифікаті, є можливість вступити до вишу поза конкурсом. Наразі 9-ту називають школою сімейного типу з потужною матеріально-технічною базою. У нас всі класи, плазменник телевізора, ноутбуку, телевізор, в кожному класі інтернет. Початкова школа по сучасному рівню забезпечена всім сколіозними партами, що вимагає всі вимоги для навчання. Те, що школа гарно оснащена, передусім заслуга батьків, каже директор Валентин Капуста. Завдяки їхній фінансовій підтримці вдалося в цьому році оновити фасад будівлі. Що ж до наповнення учнями, адміністрація налаштована оптимістично. Окрім 10-го економічного, решта класів укомплектовані. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».